Я така була в шоці всьому. Кажу, виганяли мене як ту кічку і приймали з таким криком, як будто я якесь преступлення зробила. Це молодша медична сестра Жанна Чипчур. Вона захворіла на COVID-19 та 2 тижні пролежала в лікарні. А учора жінку, попри довідку з негативним результатом ПЛР-тесту, представники гуртожитку не пустили додому. Певний час вона сиділа на сходах. Кажу, а що мені зараз робити? Не знаю. Вийду до дітей чи куди там. А я кажу, як я піду до дітей? Як я з лікарні приїхала, то куди мені з тими трубами, куди сунути? Ну, ми так з ним, мабуть, півгодини балакали на сходах. До директора дзвонила, мабуть, ну не знаю, скільки довго дуже дзвонила. В неї було недоступно. Потім, як вже вона в мережу явилася, то вже з кимось балакала. І потім знову нема. Пані Жанна пригадує, що представники гуртожитку пустили її після приїзду правоохоронців. Поліцейський Сергій Юрковський впевнений, ситуацію вдалося залагодити завдяки їх втручанню. Наряд розібрався в даній ситуації, вплинув на вирішення конфліктної ситуації. Сторони примирилися, було проведено роз'яснювальну бесіду як з комендантом, так і з директором даного гуртожитку. Якихось протиправних дій там вчинено не було, комендант просто не був освічений. Можливо, він не розбирається в тонкостях медичних. Це гуртожиток Дубенського коледжу культури і мистецтв гуманітарного університету. Але з дозволу студради тут живуть і непричетні до закладу люди. Які просяться, ця Жанна, вона жила там в військовому містечку, то як таке почалась війна, все, то їх звідти. Директорка коледжу Оксана Волошина пригадує, проблеми почалися, коли співмешканці довідалися, що у медсестри коронавірус. Жінку госпіталізували після втручання влади та поліції. Зі слів керівниці коледжу, через карантин. Ми не можемо забезпечити нікому такого поселення, щоб бути як в окремому боксі, щоб забезпечити її всім, щоб не було доступу ніякого. 5-6 кімнат, відповідно, там йде один санвузол, 1-2 умивальники, кухня спільна йде для всіх. Коридор, там, де вона проживає, повністю йде прохідний, де проходять всі люди. Ситуація стояла дуже напружена. З нею разом в секції проживає там жіночка-переселенка старше 70 років. Пані Жанна працює в травматологічному відділенні Дубенської міськлікарні. Воно на 2-му поверсі. Начмет не береться давати оцінку вчорашнім подіям. Він підтверджує, що за клінічними ознаками та лабораторним підтвердженням пацієнтку визнали здоровою. Вона проживала в гуртожитку амбулаторно, вона лікуватися не може. Ми її госпіталізували в інфекційне відділення. Ставитись до людини, яка перенесла цю хворобу, повинні, як не є, морально підтримати навіть в цю хвилину. Кожний медик на сьогоднішній день, він, будучи на роботі, він піддає ризику як своє здоров'я, а інколи і своє життя. Тому що ми постійно контактуємо. На думку директорки коледжу, обидві сторони припустилися помилок. Жанна Чипчур вчасно не попередила про випуску з лікарні, а у гуртожитку не обговорили алгоритм дій у такому випадку. Пані Оксана була зайнята на роботі і втрутилася лише згодом. Тепер пані Жанна боїться, що її виселять з гуртожитку. Натомість в коледжі робити цього поки не планують. Лише наприкінці року угоду розглядатиме студрада. Вже 4-й рік тут живу. Я кажу, ніяких до мене скаргів ніяких не було до того часу. Квартири я не витягну, а жити я не маю де. Ви нічого ніде не порушуєте, ніяких пунктів. Дотримуєтеся всіх вимог, оскільки ще карантин далі продовжується. Значить, ви проживаєте далі. А надалі проживання ваше, я сказала, вирішую не я, але все може бути, що з вами договір буде не продовжений. Ситуація, що виникла у Дубні, сигнал для керівників гуртожитків підготуватися до схожих випадків, каже перший заступник голови обладміністрації. Це є медичний працівник, а медичні працівники – це сьогодні наші герої. Треба звернути увагу і провести робочу нараду відповідних структурних підрозділів з власниками відомчих гуртожитків. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.